Однакові інгредієнти та десятки різноманітних страв від шести команд. Цьогорічний студентський грильфест відбувся у форматі змагання. Головна страва – м'ясо курки. Саме тому захід з гумором прозвали «Чікен капець». У кожної команди своє оригінальне меню. Учасникам дозволяється використовувати власні приправи та авторські рецепти. Головне – вкласти в нього душу і серце. Бажано приправити любов'ю. І буде найсмачніша страва. Команда ж першокурсників «Hell.com» вирішила зосередитися на презентації страв. Вони створили особливе пекельне меню. Представляємо приготований з вогником глінтвейн під назвою «Сльози грішників». Свої страви учасники фестивалю продавали. Найкращого обирали за кількістю виручених коштів. Ну, це в першу чергу досвід. Ну, це у першу чергу досвід. Вони вчаться заробляти, отримувати якусь свою маржинальність. І у майбутньому це все будуть використовувати вже у своїй професійній діяльності. Якийсь досвід. Без досвіду зараз випускати студентів з порожньою головою та з порожніми можливостями не можна. Вони виходять і вже до фестивалю вуличної їжі будуть готові одним цим проєктом. Для студентів грильфест – це можливість спробувати себе у майбутній професії, а для гостей – скуштувати щонебудь смачненьке. Те, що я вибрала, мені дуже подобається. В міру гостро, в міру пікантно і дуже свіже. Це дуже свіже, це радує. До заходу долучились і випускники навчального закладу. Так, наприклад, Денис вже працює кухарем у ресторані. На захід прийшов, аби приготувати фірмову юшку від шефа. Мене приглашають вже не перший рік сюди на такі фестивалі. Мене запрошують на перший рік сюди на такі фестивалі. На День туризму я тут завжди. І ми готуємо юшку. Це якби наша традиційна справа. Ось. Організатори заходу планують продовжувати традицію та обіцяють і наступного року влаштувати грильфест. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.